Дорогі мої друзі, волонтери, хто цілодобово шукає зброю і амуніцію для наших бійців, з-під землі, по всій планеті дістає дефіцитні ліки, готує безкоштовні обіди, допомагає хворим діткам, шукає прихисток для тих, хто покинув свій дім під вогнем. Дякую вам, що знаходите час і сили, що ланцюжок вашої турботи окутує всю Україну і так міцно тримає нас разом. Кажу друзі, бо волонтерами стали чи не всі мої друзі і знайомі, і величезне бажання підперти країну і своїм плечем, бути корисним комусь в критичну хвилину, єднає нас щодня. Спасибі всім, хто не опускає рук, хто нитками любові зшиває наш роздертий і зболений світ. Дякую нашим волонтерам, бо ви стали ще однією потужною армією України, яку ніяк не могли передбачити вороги. Такий народ не перемогти. Ми разом. І ми все здолаємо. Слава Україні!